Ось так, дорогі друзі, плавно переходимо від секретів краси до представлення нашої гості, яка просто зобов'язана бути прекрасною завжди, тому що це людина, яка дарує нам красу і духовну, і, звичайно ж, красу свого обличчя, свою посмішку. І завжди раді вас бачити у нас в ефірі. Друзі, представляємо вам Марина Васильєва, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру. Ну і, звичайно ж, актриса, яка радує нас кожної вистави, яка бере участь. Вітаємо вас. Вітаю. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Доброго ранку. Неспроста ви сьогодні до нас завітали, підводимо підсумки по фестивалю, який навів дійсно шороху по всій Миколаївщині. Хотілося б дізнатися, як ваші враження взагалі? Враження, безумовно, чудові. Ощущение прекрасное по окончании фестиваля. И кажется, почему так мало? Почему только 8 дней? Почему так вот мало коллективов? Хотелось бы еще, еще, еще. Но, конечно же, бюджетная составляющая не позволяет нам и большее количество дней проводить фестиваль, как ранее, и большее количество театров приглашать, как ранее. Вот. И к тому же, к сожалению, хотелось бы, чтобы были из-за рубежа также гости, но опять же, сложная ситуация, у нас государство как бы вот не позволяет им приехать. Надеемся, что в перспективах будет все еще лучше, еще интереснее, и вот еще масштабнее, скажем так. Якась легка втома все ж таки є, відчувається, тому що дійсно це ж все ж таки всі ці дні в напруженні, як організатор, люди, які відповідають за все і всюди, за всі колективи, зустріти, випроводити на сцену і потім знайти своє місто. Так, це просто вихор всіх подій. Чи є все ж таки втома якась приємна, можливо? Звісно, є. Дійсно, ви сказали дуже правильно. І зустрітити, і посадити в автобус, как бы, провести людей, і пожелати їм всього-всього, і зустрітити уже следующий колектив, і ефіри кожне утро на телеканалах, і у вас там числі гості. Ми їх привозили, вони розказували. Рассказывали о своих впечатлениях о фестивале и о своих спектаклях рассказывали. Действительно, вот работа круглые сутки, но работа приятная, работа любимая, и мы каждый год с нетерпением ждем нового фестиваля. И вот только 9-й фестиваль закончился, мы уже думаем о 10-м, и скорее бы уже 10-й фестиваль случился. Чи все, что у вас было заплановано, чи все здійснилося, чи, можливо, щось є те, що, хотілося б, а вийшло, можливо, навіть краще? Вот вы тут очень точно сказали, вот хотелось, а вышло краще. Были коллективы, которые практически в последний момент отказались приехать. Ну, в каком плане отказались? Двум коллективам не позволила финансовая ситуация в их театре. Понимаете, чтобы приехать, нужно искать спонсора, который бы помог приехать и привести достойный спектакль на фестиваль. А зараз державе есть еще спонсоровать, окрім театру? Так, безумовно. Поэтому, к сожалению, и один театр не смог приехать по причине того, что артист, который исполнял главную роль, попал в реанимацию. И они в последний момент не сориентировались, что можно нам привести такого, чтобы достойно конкурса, достойно, да, показать себя на фестивале. И таким образом мы приняли участие в фестивале сами с премьерным спектаклем «Дракон», спектаклем, который еще не обыгран, не обкатан, как говорится, у нас. Еще мы не успели ощутить вот этот диалог со зрителем. Одним словом, это был риск. Риск был оправдан, и масу диплома мы получили, масу компліментів від театральних критиків і журналістів. Так, дійсно, і з цим ми вас вітаємо, тому що дійсно багато глядачів все ж таки виходили із немірно гарячими просто очима, тому що наскільки тримали все впродовж усього, скажімо так, сюжетної лінії всієї, тримала якась динаміка, просто всі так дивилися. Багато також було все ж таки відгуків у соціальних мережах, коли казали, що російський театр жжет. Що вміють, здивували. Я пропоную зараз переглянути невеличкий інформаційний сюжет про результати фестивалю. Ну і, звичайно ж, після цього продовжимо нашу розмову. Відразу після вистави на глядачів чекало оголошення результатів. Вже декілька років поспіль діє два журі. Основне професійне та альтернативне складається з представників місцевих ЗМІ. За рішенням основного журі, кращою виставою 9-го театрального фестивалю Міжнародного Чорноморського клубу визнано виставу Миколаївського академічного російського драматичного театру «Дракон» Євгена Шварца. Миколаївці одержали перемогу і в номінації «За кращу чоловічу роль другого плану» та «За кращу чоловічу роль».
перемогу в номінаціях «Краща хореографія до вистави», «Краща сценографія», «Краща жіноча роль другого плану», «Краща музична концепція вистави» здобув Дніпропетровський драматичний молодіжний театр «Віримо» за виставу «Тепленьке містечко» Олександра Островського. Диплом у номінації «Краща жіноча роль» вирушив до Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького «Моїй мамі 100 років». У номінаціях «Кращий акторський дует», «Приз глядацьких симпатій», «Надія Хомолюденс» перемогу отримав Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василька «Місто мого дитинства», режисер-постановник Ігор Равицький. Спеціальним дипломом за роботу над сучасною українською драматургією відзначили Криворізький академічний театр драми і музичної комедії імені Тараса Шевченка за виставу «Заповіт снотливого бабія» Анатолія Крима. Вы знаете, нет у меня как бы такой абсолютной эйфории, чтобы я был счастливый, чтобы я сказал, что ой, все так замечательно, все. Были какие-то шероховатости, но по большому счету все было нормально. Все театры приехали, все театры показали свои спектакли. Жюри работало, и ваше жюри, и жюри основное работало очень, очень четко. Я думаю, что все те номинации, которые были определены вами же и основным жюри, я думаю, удовлетворят театры. Відзначило роботу Миколаївського академічного російського драматичного театру і альтернативне журі. Першість у номінації «Кращий акторський дует» улюбленці публіки отримав Ніжинський академічний український драматичний театр імені Михайла Коцюбинського за виставу «Амор, кохано, італьяно». А спеціальним дипломом фестивалю «За вірність театру» відзначили Донецький академічний ордена пошани обласний драматичний театр міста Маріуполь. Що стосується сподівань, звичайно, хотілося б, щоб ювілейний фестиваль знову набув не тільки статусу юридичного, міжнародного, але і де-факто став фестивалем міжнародним, щоб ми знову змогли побачити такі яскраві і хороші вистави з інших країн, як це було в деяких багатьох роках того історичного відтинку часу, який пережив Гомо Люден за ці 9 років. Члени журі неодноразово зазначали, що на свій 10-літній ювілей в 2016 році варто запросити до участі в конкурсі театри з інших країн. Особливістю цьогорічного фестивалю стало об'єднання представників театральної спільноти з усіх куточків України. Вистави відбулися українською та російською мовами в знак того, що Україна багатомовна та єдина країна. А миколаївський глядач вкотре підтвердив свою гостинність повними глядацькими залами та теплими оплесками. Так, дорогі друзі, продовжуємо спілкування і дійсно говоримо про Хомолюденс, людина граюча, і говоримо про те, що 10-й фестиваль все ж таки вже має через рік бути. І є вже якісь думки, як що проводити, як що буде родзинкою. Його ще мали, про нього вже говорять. Так. Конечно же, есть такая идея пригласить всех тех друзей, которые максимальное количество раз были у нас на фестивале, но многие из них это театры из-за границы, это и Приднестровский театр, это и белорусы, это и россияне, вы знаете, театр у моста Пермский всегда очень ярко показывает свой уровень театральный, всегда эпатирует нашего зрителя. Очень бы хотелось, это всегда очень достойные, очень неординарные, очень яркие работы. Таганрогский театр, наши очень большие друзья, в свое время и мы к ним ездили в гости на фестивале, и они к нам. Хотелось бы, но в основном это зарубежные коллективы, и хотелось бы, чтобы и мир был в нашей стране, и процветание нашего края было, вот, чтобы мы действительно могли себе это позволить. Ну, дійсно, будемо сподіватися на те, що фестиваль все ж таки 10-100% відбудеться, це гарантовано, але те, що він буде на найвищому рівні, цього ми, звичайно ж, вам бажаємо наснаги, ну і, звичайно ж, за рік набратися сил. Спасибо, ми завжди стараємося. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, було приємно поспілкуватися, підвести. Юлю, а я хочу ще останнє питання до нашої гості, тому що завжди, коли ви приходите, ви нам анонсуєте, що або фестиваль, або якась прем'єра, чи є якась ще прем'єра, на яку ми можемо сходити для наших телеглядачів?
речі, можете щось презентувати? Ну, звичайно ж, Інуся хоче собі там білетик. Спасибо за вопросы. Інусю, мы вас приглашаем, и вас, Виктор, приглашаем. Закончился фестиваль, но театральная жизнь только началась в городе. Открыли свои театральные сезоны наши коллективы. И, конечно же, ближайшее, что вы можете увидеть из новенького у нас в театре, это спектакль «Мать», который мы показали только один раз в конце предыдущего театрального сезона. Mm-hmm. Это классика «На злобу дня», Карл Чапек. И, конечно же, комедию. Комедия премьеры состоится 18 числа, 17 и 18 числа. Это спектакль «Ну, спасибо тебе, Яша», такая еврейская тематика. Очень веселый, хороший, милый и очень такой сердечный спектакль, скажем так. Приглашаем. Отож, дорогі телеглядачі, як ви розумієте, є на що сходити. Повістки наша... сходимо та посмотримо, чи б та ні. Спасибо, да, вам большое за то, что пришли сегодня, проанонсировали. Ну, и Інуся, я думаю, уже сидеть и гріє місце, як би це сходити до театру. У Інусі вже є плани на цей театр. Отож, дякуємо вам.